Далі поговоримо про події на Росії. Отже, пропагандистський телеканал «Росія-1» оперативно видалив вчорашнє інтерв'ю із міністром оборони Сергієм Шойгу. Той після екскурсії з Путіним та Кім Чен Іном по космодрому в Амурській області вирішив розповісти про хід так званої спеціальної воєнної операції. Шойгу довго розповідав про те, що російська армія героїчно стримує контрнаступ ЗСУ і заявив, що головне завдання окупантів – це знищення західної техніки. Але коли співведучий програми «60 хвилин» з Ольгою Скабєєвою поставив просте питання «Побідім?», Шойгу розгубився, довго мовчав, підбирав слова, а потім красномовно розвів руками. І ось так, зібравшись із думками, він додав, що, мовляв, у нас нет других варіантів. Але на сьогоднішній день нам необхідно оборонять там, де, звісно, це ті направлення, на яких намагаються сути прорив українські військові сили. Але головна задача – це вибивати техніку. Побідімо?